41 дитина, яка зараз проживає на тимчасово окупованих територіях України, дистанційно навчається в школах Тернопільщини. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, щоб здобувати освіту в українських заходах, батьки цих учнів пишуть листи на адресу департаменту. Один з таких листів отримали в День незалежності України, каже Ольга Хома. Вона зачитала зміст цього листа. Це ті люди, які десь не мали змоги виїхати, але хочуть, щоб діти були у наших школах. Перше звернення – це «Добрий день! Вітаємо з нашим найбільшим святом – Днем Незалежності. Наступне свято – наша перемога. Хвилююсь за школу. Дочка йде у 9 клас. Тут ці терористи вимагають, щоб діти теж ходили в школу. Будь ласка, зарахуйте нас до своєї школи. Нам потрібна наша українська мова і наша українська освіта». Тобто ми бачимо, що якби не просто було нашим українцям, вони все ж таки відважилися на те, щоб їхні діти, попри все, попри тиск, попри заставляння відвідування закладів освіти на окупованій території, все ж таки хочуть отримувати знання в українських школах. За словами Ольги Хоми, наразі навчання розпочали 677 шкіл області із 699. З них у 325 школах діти відвідують уроки офлайн. У 234 навчання відбувається за змішаною формою, та учні 118 шкіл області навчаються лише дистанційно, бо в закладах немає укриття. Також Ольга Хома розповіла, зараз у школах громад області на педагогічних радах розглядають питання про шестиденне навчання. Ми бачимо і ситуацію, що стосується саме опалювального сезону, і те, що зараз є можливість спокійно навчатися нашим дітям, більше залучити до очного навчання, тому і навчальні заклади розглядають саме шестиденний робочий тиждень. І зробити більшими зимові канікули. Тоді ми розуміємо, що перший семестр, який діти навчатимуться, буде вичитана уся програма. І зрозуміло, що більше часу діти взимку перебуватимуть у домівках, що дасть певну економію нам по енергоносіях у закладах освіти.